конференц-холі Державної фіскальної служби пройшла презентація послуг сервісного центру МВС. 4 роки тому під час реформи органів внутрішніх справ МРЕО замінили на сервісні центри. У них можна отримати або замінити посвідчення водія, зареєструвати транспортний засіб або замовити виготовлення номерних знаків. Як замовити ці та інші послуги, дізнавалися наші журналісти. Переважна кількість присутніх на презентації – студенти, які ще не мають водійського посвідчення. Євген Марін розказав, як отримати документ вперше. Вам потрібна медична довідка встановленого зразку, пройти курс навчання на певну категорію та отримати свідоцтво в навчальному закладі, який здійснює підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації водіїв. А також подати документи в будь-який сервісний центр, не по територіальності, а в будь-який, який вам хочеться, де вам зручно, і здійснити там здачу теоретичного і практичного іспиту. Для уникнення конфліктних ситуацій під час складання іспитів ведеться відеоспостереження. В територіальних сервісних центрах відео зберігається 10 днів. Також Євген Марін наголосив, що посвідчення водія, яке видається вперше, дійсне 2 роки. Після закінчення строку його потрібно обміняти. Звертається і обмінює це посвідчення водія в тому разі, якщо у нього не було адмінпропорушень більше 2. Якщо порушень більше 2, то громадянин здає заново теорію і практику, а після отримує посвідчення водія нового зразка на 30 років. Київ має одне відділення, де водійське посвідчення може отримати людина з вадами слуху та мовлення. Цей центр забезпечений спеціальним планшетом прямого сурдоперекладу. Людина звертається за послугою, і якщо є така потреба, насправді, щоб сурдоперекладач на з того боку екрану, так би мовити, допоміг розібратися в всіх тонкощах надання такої послуги, вмикається прямий зв'язок. До кінця 2020 року такий сервіс з'явиться і в одному із сервісних центрів Київської області. Це не така легка справа, як здається, тому що потрібно укладати договір на обслуговування цього планшету і на роботу сурдоперекладача, який працює з нашими клієнтами. Але ми готові до цього, ми найближчим часом, принаймні, ми так плануємо відкрити саме такий сервіс в одному з наших найпопулярніших сервісних центрів. Де це буде, поки що ми не визначились. На презентації зазначили, що у сервісному центрі можна виготовити номерний знак за побажанням клієнта. Така послуга коштуватиме користувачу від 4 до 36 тисяч гривень. Юлія Жуховська, Сергій Прядка, інформаційна агенція «Погляд».